А це все, бачите, ми накривали. Все було розбомблено, все називається. Але дивіться, я хочу звернути увагу, що це проведено, вмінена вся сантехніка по старих комунікаційних схемах, тобто згідно старих технічних норм. Воно просто чугунну трубу поміняли на пластикову. От і все. Ну, то, що це поставили. Оце все, оці всі кабеля, це все є НТК. Кондиціонери. Так, познімайте. Тепло, сухо. Але це в тому місці? Ну, а як вони оце розстрілили, діри у стінах, кинули собі оце. А це все у нас договорняки. Нам дозволила міська рада, ще от Михайло Щук тут керував Топичу. Це є міська рада, це є територія міста. І це місто дозволило, це все місто повинно зробити коректно. З тим, що ви не маєте права тут, ми. ОСББ до цього немає відношення. Це є міська територія. І за містом числиться. То ми вже приготували це все. А, це ну, для мужів, ні? Ні, то ми приготували для мужів. Ми дружили, так. Ми такі чітки побудували покрити кімо. Знімайте, оце що ж це? Це у вас є якась особа, яка закріплена, коли вона як відповідь? Я і чоловік. Якщо мене... Оце все приготувало ОСББ, лопати, тачку, для того, щоб вивезти. Це не місто дало, на жаль. Розчищали. Отут, ви бачите, тут колись були мотори. Тут був мотор. Тут все, отут вгорі йшла подача теплого повітря і свіжого повітря. Це наша гуманітарка тут, що люди одягалися. От сюди, це є вхід в аптеку. І з аптеки, якщо там у нас сімейники будуть і лабораторія, то всі спускаються сюди, і аптека так і виходила. Ну, зараз це буде сімейного типу поліклініка. Це буде сюди. Первинна медицина. Так, первинка буде сюди входити. От такого шмітя, бачите, і це є войлок. Це є скловата. Розумієте? Це вибрати. Ми тут з пов'язками от міняли пов'язки і так от. Ну, повірте, в мене лице було все червоне від цього всього. От подивіться, бачите, тут було колись приготовлено щось. Оце то, що лишилося, що ми так лишили, що ще сіле. Ліжка, так? Так, так. Ну, щоб сидіти, принаймні, якісь... Тут ви працюєте. Ні, нічого. Ми робили от такий от терміново по коридору. Все освітлення. Тут навіть є от така кімната. З плиткою ще. Ми теж поки вичищали все. Воно колись тут і горіло, воно тут пожари навіть були, два пожари в нашому приміщенні. А тут хтось жив чи що? Ні, це... Спадщинки, так? Але зараз це... То ми зробили вже, так? Це зробили для того, щоб принаймні, хоч можна було людям десь сісти в межах тривоги вночі. Бо до нас взагалі прибігали звідусі люди. Оце було приміщення, це є комунальне господарство. От це теж, бачите, тут є ще навіть верба. Оце вербиченька тут була. Бачите, ну ще горбко, і подивіться, які то були. Сюди, бачите, оце я просила теж міську раду, є папери, щоб зробили розмежування комунікації. Це все стояки, там і там. І якщо мені треба буде десь зайти, перекрити, щось ремонтувати, я маю мати доступ. А це є комунальне господарство, вербиченька, яка стояла на плоті. І от сюди. Тут ще одна кімната. І це вже є вихід. А це вже слідчий під'їзд. Отут був колись туалет. Отут. І це можна було зробити. Я просила тоді 911, але тільки я виклич, що ми зробимо. А це вихід на другий під'їзд. А то, пане Микола, оце він є. Ви просто заколотили так, що воно сіло. Тут дверей не було. Пані Наталя.